Не червона, а чорна дата на календарі. У Дніпрі вшанували пам'ять земляків. 31 липня 2014-го стало черговим переламним моментом для бійців 25-ї окремої десантної бригади. Битва під містом Шахтарськ Донецької області забрала життя 23 військових Дніпропетровщини. Потому протягом серпня на полі бою залишились іще близько 40 десантників. Неофіційну церемонію пам'яті на Дніпровській алеї Небесної Сотні відкрили 50 родичів і побратимів загиблих. Жодного пафосу від влади. Біля мікрофона тільки найближчі люди, ті, хто ще може говорити крізь сльози. Потому панахиди на трьох кладовищах – Сурсько-Литовському, Краснопільському та житловому масиві «Парус». Небагато родичів зібрались із силами, аби розповісти про останню зустріч із рідними. Утром я проснулась, ушла в огород. Та що ж таке, вдома нет ніякого движення. Виходить муж і говорить, а де Женя? А Жені нету. Женя ночью собрав свої пожитки, взяв таксі за 300 гривень і уїхав на війну. Більше ми його і не бачили. І так ми його іскали 6 місяців. Вони, 11 чоловік, пропали без вісті. Наші надіжди, наші мечти стали всі в Шахтерську. Розбиті градами тіла Євгена та його товаришів привезли до Дніпра у жовтні. Але опізнати понівечених бійців виявилося можливим лише через ДНК-тест. Для цього були необхідні дані батьків чи дітей військових. В одного з героїв залишилася сестра. Їй для опізнання довелося навіть робити ексгумацію материнської могили. Експертизу розтягнули до кінця січня. І лише 7 лютого, у роковини власного весілля, батьки Євгена змогли перепоховати сина. Кажуть, і 2 роки по тому біль не вщухає, але треба жити далі. На жаль, деякі земляки забули, що жахлива війна триває. Бідкаються родичі загиблих. Їздили на кладбище на ту неділю. Решили ж воспользоваться своїми льготними удостоверениями. Так нас так там укрили. Водитель кричав, вам льгот не положено, положено льготи вашим дітям. Вроде наші діти будуть пользоваться з кладбища, приходя і пользоваться цими льготами. Ну, ладно, глупих людей много. Ну, ведь в маршрутці ж сиділи, половина голову опустили, а половина кричали, що пора їхати.